Сенат США схвалив проект бюджету Пентагону на 2019 рік. В ньому йдеться про військову допомогу Україні в розмірі $250 мільйонів. З випуску ви дізнаєтесь, який унікальний полігон відкрили у ВМС, що включає в себе бойовий модуль «Спис», чи може біологічна зброя нищити техніку, де розробили безпілотник у вигляді мухи, та хто допустив росіян на виставку ВПК. А чи знаєте ви, що за радянських часів у КДБшників були кейси-вбивці? На ручці такого дипломату змонтовано кнопку, що миттєво скидала його вниз. Так повільнявся автомат Калашникова зі складним прикладом. Геннадій Салівон знає про щось подібне від німецьких розробників, проте основна тема сюжету – чохли для стрілецької зброї. В Україні, як серед професійних стрільців, так і серед аматорів, найбільш розповсюджені м'які кейси стрілецької зброї. Зазвичай вони мають одне велике відділення, можливо, пару кишень. Виготовляються з міцних матеріалів, наприклад, з кордури. Мають м'які демпферні вставки з поролону чи поліуретану. Это чехол для переноски высокоточного оружия. Имеет лямки для переноски. Внутри помещается винтовка, есть крепление для фиксации. Также остается место для оптического прицела. Існують ситуації, коли на стрільбище, крім високоточки, треба вести ще й карабін. Конструктори передбачили і такий варіант. Здесь одной из ключевых особенностей является второе независимое отделение под второе ваше оружие. Здесь может переноситься либо короткоствольное оружие путем крепления на липучку велкро специальной кобуры вставки, либо же любой стрелковый карабин. У снайперів особливі вимоги до спорядження. Саме для них українська група розробників 281Z створила один з видів свого спеціального комплекту модула Unloading Beta System. Саме до нього входить цікавий чохол. Чохол SRFCM призначений для транспортування та носіння в польових умовах снайперських гвинтівок довжиною до 112 см. Може використовуватися як килимок при обладнанні довготривалих вогневих позицій. Не боїться вологи та низьких температур. Непомітний в інфрачервоному діапазоні. Багато моделей дозволяють переносити зброю як в руках, так і за спиною за допомогою спеціальних лямок. Якщо ж ви трясетеся автівкою по бездоріжжю, то зброю з оптикою бажано сховати у жорсткий кейс. Проте навіть з таким чохлом вашу зброю не приймуть в багаж авіалінії. Він обов'язково має закриватися на замки. Внутри находятся мягкие элементы, которые поглощают нагрузки. Внутри может располагаться винтовка и прицел. Многие требуют, кроме ключных замков, кодовые. Кілька останніх років стрілецький спорт в Україні набув неабиякої популярності. Багато стрільців зараз мають і кілька стволів, і додаткове обладнання – приціли, далекоміри тощо. Все це легко розміщується у великих кейсах. В світі одним з лідерів їх виробництва є компанія Pelican. Цей монстр є одним з найкращих на ринку. Цей великий хлопчик зветься Pelican 1740. Я обрав його тому, що вожую з собою кілька різновидів зброї відразу. Зараз у мене тут 2 гвинтівки АР-15 з усіма необхідними опціями та складовими. Пелікани є дуже міцними, випускаються навіть водонепроникні варіанти. А щоб зброя і особливо оптика не пошкодилася, на замовлення або самостійно виготовляються поролонові вставки під конкретні зразки. В таких кейсах ваш карабін лежатиме як в колисці. Навіть у таких якісних виробів можуть бути проблеми з поролоновими формами для фіксації зброї, тому є дієвий та швидкий засіб, щоб склеїти їх і далі активно використовувати. У поліції, а особливо у охоронців, часто виникає необхідність приховати зброю. Звісно ж, легше це робити тим, хто працює з пістолетами. Програма «Техніка війни» вже розповідала про кобури для прихованого носіння. Проте в місті пістолет можна сховати в спеціальну сумку, яка зовні мало відрізняється від цивільних моделей. Пістолетні сумки бувають наплічні, поясні та комбіновані. Відкрити їх можна майже миттєво, однією рукою. Деякі моделі сконструйовані так, що навіть фахівець не здогадається, що в ній міститься пістолет. Поразительно малые габариты. Даже знающему человеку, в принципе, никогда не придет в голову, что здесь поместится пистолет. Внимание на такую сумку будут намного меньше обращать. Удалось добиться такое снижение габаритов сумки с помощью скрытой кобуры, которые носятся под брюками. Можна сховати і більшу зброю. Наприклад, в моделі Select Carry Pack розміститься і пістолет, і АКСУ чи МП-5. Існують кейси, які маскують зброю під інші, безпечні предмети. Этот чехол напоминает по форме теннисную ракетку, предназначен для оружия со складным прикладом. У 70-ті роки минулого століття компанія Heckler Koch випустила кейс під свою компактну версію МП-5. Зовні він схожий на дипломат. Стріляти можна, не виймаючи зброю з кейсу. Але його недоліки, неможливість прицілитися та швидко перезарядитися, витісняють модель з ринку.
Кабінет міністрів схвалив проект державного бюджету на наступний рік. Згідно з ним, оборонне відомство має отримати майже 101,5 мільярд гривень, а Головне управління розвідки та Державна спеціальна служба транспорту – більше 3,5 мільярдів. Варто зауважити, що майже 17 мільярдів гривень закладено на озброєння та військову техніку. Так починаємо дайджест ВПК за тиждень, що минув. У 198-му навчальному центрі ВМС відкрили єдиний в Україні навчальний тренажер «Боротьба за живучість». Його за рік розробили та побудували миколаївці. На полігоні одночасно може займатися з аварійно-рятувальним майном 10 військовослужбовців. До речі, в четвер у Києві спустили на воду другий десантно-штурмовий катер «Кентавр». У навчальному центрі Десна показали модернізований БТР-60МК з двигунами Камінс і додатковими бронелистами. До речі, нещодавно в Україні випробували бойовий модуль «Спис» із 30-мм гарматою, автоматичним гранатометом, кулеметом, керованим ПТРК «Бар'єр», димовими гарматами, денним та нічним далекоміром. У Черкасах запустили новий конвеєр зі збирання вантажівок «Богдан-6317», що вже оснащується китайськими дизелями Вейчаї. Підрозділи ДСНС «Шостки» й «Конотопу» отримали сучасні пожежні автоцистерни, а АЦ-460 на базі КРАЗу. А Кабінет міністрів передав рятувальним службам 8 вітчизняних піротехнічних машин «Козак ПМЛ». В структурі Національного технічного університету Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського створено Інститут оборонних технологій для підготовки кадрів ВПК. До речі, на 7-му фестивалі інноваційних проєктів «Сікорський челендж» вуз вперше виділяє оборонну панель як окремий конкурс технологій військово-промислового комплексу. У Міністерстві оборони Австралії оголосили про затвердження програми Land 125 Phase 4 Integrated Soldier Systems, що коштує $1 мільярд. Згідно з першого етапу до 2023 року військовослужбовці отримують форму, засоби захисту нового зразка, а наступні етапи стосуватимуться придбання дронів, екзоскелетів та роботизованих мулів. В армії Франції для гвинтівок Hechler Koch 416 обрали приціл M-Point Comp M5. Упродовж 6 років закуплять 120 тисяч таких. А спеціалісти Deo Precision Industries Ltd серйозно допрацювали автоматичні гвинтівки для армії в Південної Кореї. Deo K1 тепер має телескопічний приклад, тактичну планку, оптику та приціл від DI Optical. Французька компанія Nexter Systems презентувала макет багатоцільової броньованої машини «Сервал» масою до 17 тонн. У Африці показали новий броньовик «Мілкор 4х4», що також розрахований для 10 бійців зі спорядженням. А Росгвардія робить усе можливе для народу. Замовила 10 комплексів «Стіна» для застосування у проблемних регіонах. Міноборони Єгипту замовило у США понад 60 тисяч боєприпасів для своїх «Абрамсів» на $99 мільйонів. Тим часом американська армія перейменувала 2 останні модифікації модернізованого танка «Абрамс» на М1А2С та М1А2Д, а британський Challenger 2 компанія BAE Systems планує модернізувати під назвою МК-2 Black Knight. В Польщі 8-му полку ППО офіційно передали 7 пускових установок ЗРК ближньої дії «Попрат». Її розміщено на шасі бойової бронемашини «Зубр Р-4х4» та оснащено 4 ракетами «Грім», що уражають ворога на відстані до 3,5 кілометрів. Вартість контракту щодо 79 «Попрадів» складає $273 мільйонів. Його мають виконати до 2021 року. Пхеньян вирішив демонтувати ракетний полігон Тончхан та ядерний реактор Йонбене. У КНДР готові навіть допустити іноземних спостерігачів. А норвезький ресурс The Barents Observer повідомив, що згідно супутникових знімків, з 2015 року в районі базування Північного флоту Росії зведено мережу 60 захищених сховищ озброєння. ФСБ у Криму ввело до строю побудований на заводі «Море» сторожовий катер проекту А-25ПС на повітряній подушці. На судоверфі «Халіфакс Шип'ят» спустили на воду головний патрульний корабель арктичної зони з бортовим номером 430, що є найбільшим побудованим в Канаді за 50 років. А Dow Shipbuilding and Marine Engineering спустили на воду головну неатомну субмарину проекту KSS-3 для ВМС Південної Кореї. Сирійські ППО помилково збили російський Іл-20 з 14 військовими на борту, відбиваючи ракетний обстріл з боку Ізраїлю. Компанія Сікорський передала Королівському Саудівському флоту перший морський вертоліт MH-60R Seahawk, а голландські розробники створили безпілотник Delfly, що імітує політ плодової мухи.
19-23 вересня у Південно-Африканській Республіці проходить найбільша на континенті зброярська виставка Africa Aerospace and Defense 2018. Обурює, що організатори допустили туди російських виробників, які зайняли 470 квадратних метрів площі. Проте і стенд нашого держпідприємства «Укрінмаш» також там присутній. Вже розроблені бактерії, що руйнують пластик, метаболізують нафтопродукти і викликають корозію металу. Так само знищуються спорядження і військова техніка. А пам'ятаєте, якого галасу набрали конверти з білим порошком у США і на Тернопільщині 2001 року? Усе це біологічна зброя, про яку далі розповімо детальніше. 2014 року українські миротворці опинилися в епіцентрі смертоносної епідемії. Ебола забрала тисячі життів у Гвінеї, Ліберії, Сєра-Леоне, Нігерії, Сенегалі, Конго. Тоді вона вщухла і все ж цього року повернулася до Африки. Є думки, що подібні віруси цілеспрямовано виводяться вченими для нищення людей. Ми маємо дуже останнім часом спалахи, наприклад, пташиного грипу, свинячого грипу, колись і Україна була вражена. Є така точка зору, що навіть вірус ВІЛ, вірус СНІДу, він також вийшов з пробірки. Внаслідок дії біологічної зброї людина може захворіти на чуму, сибірку, холеру, жовту лихоманку, віспу, туляремію, плямисту лихоманку скелястих гір, ботулізм, еболу тощо. Кожна інфекція передається у різний спосіб – повітряно-крапельним шляхом, через контакти з хворими тваринами чи людьми, укуси комарів, кліщів, гризунів, споживання зараженої їжі та води. Усі вони проявляються тільки з часом, і прихований період може тривати від 12 годин до 21 доби. Потім настає втрата працездатності на строк від 6 до 180 діб або смерть. До речі, від еболи і ботулізму досі не винайшли ніяких ліків. З давніх давен біологічною зброєю для армій світу стали отруєні заразними трупами стріли, комахи, щурів, водойми. Так можна було нищити цілі гарнізони і населені пункти. Джанибек, хан Золотой Орды. В XIV веке в Крыму вел осаду Кафы, это нынешняя Феодосия, войска Джанибека. Забрасывали при помощи катапульт в крепость трупы солдат, погибших від чуми. Наприклад, впродовж 19 століття у збройних конфліктах загинуло 8 мільйонів людей. Лише кожний п'ятий – це бойові втрати, решта – жертви інфекційних захворювань. У Першій світовій війні лідер розробки біологічної зброї Німеччина робила ставку на інфікування тварин для Антанти. Зокрема, у Месопотамії раптово здохло 4500 мулів. В ходе японского наступления против города Чанде, который китайцы упорно обороняли, японцы применили биологическое и химическое оружие. Были задокументированы случаи заболевания чумой. Саме з Другою світовою війною пов'язують діяльність центрів розробки біологічної зброї, які могли знищити населення планети. До вашої уваги трійка найжахливіших. Загін 731 – японський спецпідрозділ під керівництвом мікробіолога Сіро Ісії, що діяв з 1932 року на окупованій території Китаю. Досліди проводили на ув'язнених та військовополонених, з яких 3000 померло. Наприклад, на полігонах піддослідних прив'язували до жердин і кидали на них керамічні бомби, начинені чумними блохами. Коли 9 серпня 1945-го діяльність загону припинили, там знайшли бактерійної маси, здатної знищити все людство. Бункер 459 – підрозділ американської лабораторії Форт Детрік, що діяла у 1943-60-х роках в ізольованому містечку Фредерік. Значного поштовху цей напрям отримав завдяки захопленим документам і японським вченим загону 731. Є дані, що у 1956-му спільно з ЦРУ вчені заражали жителів Манхеттена, Чикаго, Нью-Йорку, Сан-Франциско, щоб вивчити поширення вірусів в умовах міста. У 1969 році президент США Річард Ніксон оголосив біологічну зброю поза законом. Аральськ-7 – радянський військовий комплекс, що займався виробництвом та випробуванням біологічної зброї у 1948-92 роках. Об'єкт на кілька тисяч співробітників був оснащений власним аеродромом, лабораторіями та полігоном Бархан, найбільшим для підриву та розпилення зброї на основі десятка вірусів. Випробування проходили на щурах, морських свинках та приматах. Відомі випадки захворювань як серед персоналу
персоналу, так і жителів прилеглих населених пунктів. Найбільш гучний виток біологічної зброї стався у містечку Свердловськ 19, де у ніч з 2 на 3 квітня 1979 року аерозольна хмара спорів сибірської виразки з лабораторії вбила кілька сотень людей, переважно чоловіків середнього віку. На коже появляется пятнышко, потом это узелок, потом это пузырек, потом этот пузырек наполняется гноем, а потом кровью. Взагалі, секретна інфраструктура розробки та випробування біологічної зброї у Радянському Союзі налічувала порядка 40 об'єктів у Санкт-Петербурзі, Новосибірську, Оболенську, Омутненську, Бердянську, Степногорську тощо. Хоча 1992-го Єльцин офіційно зупинив програму розробки, вона напевно діє у Росії досі. І є підозри застосування біологічної зброї на сході України у 2015 році. Те люди, которые служили в армии в это время, волонтеры, родственники военнослужащих, они столкнулись с тем, что у нас было ужасное массовое заболевание легочное. Причем оно было как и в тех частях, которые находились на фронте на Донбассе, так и в учебных центрах. Самое интересное, что и по ту линию фронта она тоже имела место быть. Внаслідок російської агресії, окупації цих територій зруйнувалася система охорони здоров'я. Зокрема, туберкульозні диспансери і питання нехватки того, що не вистачає антибіотиків. При тому це відчувалося підрозділами колаборантів, коли навіть від запалення легень були втрати. Станом на 1995 рік 17 країн світу мали запаси біологічної зброї. До наших днів їх кількість, можливо, і зменшилась, але загроза широко відомих і нових вірусів зберігається. А джерелом може бути як багата, так і бідна країна. Також не варто скидати з рахунків терористичні організації. Але це ще не усі погані новини, адже зараз цілком імовірно десь розробляється так звана генна зброя. Наступного разу дізнаєтесь про долю санітарок УАЗ та як зробити броню прозорою. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі та Ютубі Військового телебачення України. На все добре.